Сьогодні представляємо вам коротеньку екскурсію новою виставкою в мистецькій галереї Національного університету Острозька академія. Зовсім нещодавно Музей історії Острозької академії спільно з Державним історико-культурним заповідником міста Дубно та громадською організацією «Дубенський археологічний осередок» відкрили спільну виставку, яка присвячена повсякденному життю містян в князівських резиденціях в місті Дубно та Острозі. Виставка присвячена в першу чергу патрону нашого міста і міста Дубно, нашому покровителю Василю Костянтину Острозькому, адже зовсім нещодавно йому виповнилося 495 років. Звичайно, пам'ятаючи про роль князя в розвитку міст, ми неодноразово робили такі тематичні виставки, і в нас вже склався цілий цикл виставковий, на якому ми розповідали про життя шляхти 16-го, початку 17-го століття, а цього року ми зупинилися на житті містян. Основою виставки є археологічний матеріал, отриманий під час розкопок на острові Дубовець в місті Дубно, і експедиція досліджувала Підборецький жіночий монастир. Це один з останніх монастирів православних, заснованих князями Острозькими, і отриманий матеріал фіксує нам не лише життя обителі, але й життя, повсякденне життя мешканців міст Дубна і Острога. Дуже цікаво те, що всі предмети, які були віднайдені під час розкопок, фіксують нам різні сторони життя містян. І повсякденне життя, і святкування, і вірування. І таким чином виставка розкриває різні віхи життя мешканців князівських резиденцій. Життя містян проходило на Ринковій площі. Площа Ринок – центр міського життя, а оскільки Острог, наприклад, мав магдебурзьке право і мав ратушу, центр міста, це було ще й дуже статусно. Всі, хто жив безпосередньо на площі Ринок, в основному були заможніми людьми, або купцями, або заможніми ремісниками. Тому центром експозиції нашої є ось така інсталяція, яка демонструє, інсталює Ринкову площу. Будь-який ярмарковий день, а це були дуже особливі дні в житті міст, тому що приїздило дуже багато купців, багато людей. Будь-який ярмарковий день починався зі служби в храмі. Після служби всі йшли на Ринкову площу. Торгували, продавали, купували, спілкувалися, отримували найважливішу інформацію, яку треба було почути, наприклад, якісь укази чи якісь нові повідомлення від власника міста і загалом якісь новини, обмінювалися інформацією, а весь день завершувався у корчмі. Розваги тогочасних міщан були досить скромними. Тим не менше в містах і в Дубно, і в Острозі були корчми, де вечорами острожани приходили чи дубинчани і спілкувались між собою за кухлем пива, обмінювалися різноманітними новинами, а також слухали уважно подорожніх, тих, хто приїздив, мандрівників, які розповідали по часу дуже легендарні історії про таємничі країни, високі гори, озера вина, в якому купаються люди, і багато інших таких цікавих небилиць. Крім того, в корчмах могли слухати музикантів, які теж приїздили і в ярмаркові дні, а у випадку Острога, то ще й був цілий цех скрипалів, який міг теж обслуговувати не тільки бали князя Острозького, але й грати на якихось святах або просто у корчмах. Документи початку 17 століття фіксують у містах велику кількість ремісників. Понад 40 ремісничих спеціальностей. Серед них були ковалі, кравці, пекарі, шевці, кушніри, лимарі, шаповали, теслярі, скрипалі, гончарі, сідлярі, малярі, золотарі та інші. Величезна кількість ремісників стала причиною появи величезної кількості продукції, яку продавали в містах князівських Дубно і в Острозі. В українських містах поступово утворюється, формується певна традиція обрядової культури. І пов'язана вона була в першу чергу з тим, як міста отримували магдебурзьке право. Так, поступово на великі християнські свята святкування відбувалося усім містом, не лише в родинах, але й в місті. Містяни виходили на вулиці, йшли хресним ходом разом із церковниками, і про це дуже гарно згадує Острозький літописець.
На Воскресіння Христово, де християні тріумфують, утішаються, вихваляють Господа, воскресшого із мертвих, ішли священниці, всі сокрести від замкової церкви до храму Воскресіння Христова на Нове місто, і людей множество велике було. Таким чином, типовим і для Острога, і для Дубно, і для інших українських міст з магдебурзьким правом були загальноміські святкування. Як і сучасну людину, мешканця міста 16-го, початку 17-го століття, турбувало питання і життя, і смерті. Смерть, взагалі, особлива тема в повсякденному житті містян і взагалі всіх людей ранньомодерної доби. Питання про те, яким є повсякденне життя, для чого ми прийшли в цей світ, для чого живемо, турбувало людей і в той час. Особливо йдеться про те, що люди під впливом християнського світогляду, віри в непорушності створеного Богом світу, розуміли, що їхнє теперішнє життя, воно тимчасове, воно пройде. Натомість основна увага концентрувалася на тому, що буде після смерті. А тому в своєму щоденному житті люди намагалися дотримуватися правил, релігійних обрядів і вірили в те, що їх чекає спасіння. Дуже часто і поширеним явищем було завершення свого життєвого шляху, а й навіть і довготривале перебування при монастирях. Власне, виставка, яка тут представлена, вона якраз ілюструє життя однієї обителі, як ми вже зауважували, це острів Дубовець в місті Дубно, Підборецький монастир. І дуже цікавими знахідками є речі, які знайшли в похованнях там, на місці монастиря. Зокрема, тут на виставці представлені натільні хрестики, наприклад, хрестик такий більший належав, очевидно, духовній особі, а поряд натільний хрестик світської людини. Ці речі, які знайдені тут, були знайдені в похованнях, а відтак це те, що людина забирала з собою на той світ. Цікавими дуже об'єктами є персні, які теж знайдені були під час розкопок. Один із них – це обручка, але обручка не світської жінки, а обручка черниці. Тобто, коли молода жінка приходила в обитель і приймала постриг, вона обручалася так символічно з Ісусом. Відповідно, мала теж свою обручку, свій такий перстень. Поряд є обручка такого ж типу, але золота. Швидше за все, належала жінці якогось вищого стану, наприклад, шляхтянці. Цікаво те, що археологи зробили висновки про певну соціальну нерівність в монастирях навіть того часу, оскільки деякі предмети, знайдені під час розкопок, фіксують, що, наприклад, посуд був маркований. А отже, шляхтянка, яка прийшла в монастир, принесла з собою трішечки більше коштів, кращий посуд, могла отримувати і претендувати на якісь кращі умови життя, наприклад, на якусь особливу або кращу за якістю їжу. Ось так іноді археологія фіксує нам дуже цікаві, дуже камерні історії з життя людей 16-го, початку 17-го століття. Зрештою, історій, пов'язаних з цими предметами, які зараз на виставці, є ще дуже багато. Тому запрошуємо вас на власні очі побачити нашу виставку і послухати всі ці цікаві історії.